центрі Сурсько-Литовського капітально реконструюють амбулаторію сімейної медицини. Наразі на фініші внутрішні роботи. Будівлю закладу побудували 40 років тому. Раніше там розташовувалися стаціонарні відділення, і з того часу ремонту не було. Це дуже важливий проєкт для нашої громади. Всі дуже чекають на завершення реконструкції. Після завершення, я думаю, всі медичні послуги будуть надаватися мешканцям нашої громади в повному обсязі. Це єдина амбулаторія такого формату в нашій громаді. Зараз лікарі тимчасово розміщені в різних місцях, де їм не дуже зручно працювати, приймати пацієнтів. Триповерхова будівля вже з яскравим фасадом, новими вікнами та покрівлею. Частину приміщень перепланували. Прийом дітей відбуватиметься в окремому крилі на першому поверсі. Медичний заклад буде зручним і для відвідувачів з інвалідністю. Підрядники встановили пандус та збільшили ширину сходинок, встановили ліфт. В рамках програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» оновлюємо медичну інфраструктуру області. В різних куточках регіону зводимо з нуля та реконструюємо медичні заклади, лікарні та амбулаторії. В центрі Сурсько-Литовського закінчуємо капітальний ремонт місцевої амбулаторії. З настанням теплої погоди будівельники приведуть до ладу навколишню територію, заасфальтують доріжки та вкладуть тротуарну плитку. Загалом в амбулаторії зможуть приймати 80 відвідувачів на день.